До Миколаївської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» прийшла виконавча служба, яка, згідно із рішенням господарського суду, почала описувати її майно за борги. Рішення суду було прийнято в 2012 році, згідно з яким Миколаївська обласна партійна організація «Батьківщина» мала сплатити «Миколаївобленерго» 42 тисячі гривень. На основі цього документу Державна виконавча служба Заводського управління юстиції почала здійснювати виконавчі дії за місцезнаходженням майна боржника. Мы Обленерго тоже зададим вопрос конкретный. Каким образом? Я не имею права исполнения. То есть Обленерго сегодня пытается из партии отжать какие-то деньги. Державна виконавча служба розпочала опис майна. В цей же час виникла суперечка з представниками партії. В связи с тем, что Миколаївська обласна партія «Батьківщина» отклоняется, отклоняется от исполнения решения суда. Мы вышли сюда для того, чтобы вручить пояснения, отобрать эти пояснения. І узнати, буде ли виконане це рішення суду, чи не буде. В партійній організації в таких діях вбачають політичне замовлення. Вопрос первый, где они были до этого, второй момент, почему они не пришли по непосредственному юрадресу, а на территорию частной собственности, и хотели делать опись имущества и вывозить его. З рішенням суду в партійному осередку не згодні. Мы будем обжаловать решение суда. Это Обленерго в лице Антощенко, когда были репрессии против Батьковщины, в то время, когда Юлия Владимировна также отбывала наказание в Кольчанинской колонии. В это время было наглым образом состряпано это решение суда и выставлен долг, чтобы как можно быстрее раздавить Батьковщину. Пока что майно организации залишили на месте. Я понимаю, что это имущество необходимо для использования этим предприятием. Я не буду его изымать, и временно оно будет оставлено на хранение должностному лицу до предоставления документов, которые будут свидетельствовать о том, что есть оно, это имущество, или оно частное. Якщо до 23 березня до виконавчої служби не надійдуть відповідні документи, кому належить статки організації, складатиметься акт та проводитимуться дії з вилучення майна за борги. Анна Бурико, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.